Захищаючи Україну, вони пожертвували своїм здоров'ям, але як справжні бійці не здаються і навіть мають намір знову повернутися на передову. Як держава та лікарі допомагають тим, хто потребує протезів, які програми і сучасні технології пропонують? Та про що мріє, дивлячись у майбутнє, боєць, який втратив кисті рук? Роман Барашев побував у клінічній лікарні «Феофанія», звідти наш наступний матеріал. Євгенію 21 рік, він боєць Збройних сил України. У жовтні цього року в бою на Південному фронті отримав важкі поранення. Втратив обидві кисті рук, перелам ноги. Треба було вийти на відкриту місцевість, зробити дещо. Вискочив, ні звуку, ні картинки не бачиш. Від своїх криків отямився, десь, може пару секунд пройшло. І все, потягнувся за турнікетом, турнікет накласти. Ніяк. Хлопці, ті, що були поруч, підбігли, затягнули назад, замотали, на броні вивезли. А напередодні нашого знайомства йому встановили штучне око. У мене в два ока уламки потрапили. Це зразу вибило праве, а в ліве дрібні, то його врятували. Руки, ноги не виросли, на жаль. Та можна ж дахом поїхати, якщо впасти в депресії, дуже шкодувати про те, що сталося. За освітою економіст-бухгалтер. На фронт пішов добровольцем у перші дні війни. Освоїв спеціальності стрільця, бойового медика, водія-радіотелефоніста та оператора дронів. За воєнні подвиги отримав хрест хоробрих, почесний нагрудний знак головнокомандувача ЗСУ. Кожен пише свою історію. Хтось думає, що якщо немає рук, то там, не знаю, жити далі взагалі ніяк не можна, але це неправда. Зараз таких людей дуже багато лишилося, без рук, без ніг. Євген молодець дуже великий в цьому. Він рухається вперед і думає, як виходити з цієї ситуації. І навіть з ситуації відсутності зараз правого ока. Тобто він дуже стійкий насправді, він справжній боєць. Переніс 45 оперативних втручань. Всьому можна навчитись. У мене тут навіть шматок у долоні лишився. Все, друкуєш собі, пацаєш. Коли ми перший раз побачили Євгенія, то Євгеній до руки примотав стілус. Да? Що то було таке? Стілус. І користувався планшетом. Нині бійця готують до протезування рук. Сьогодні приходили, робили зліпок. Хочуть мені дати поки тимчасовий для тренувань. У нас є компанія, український стартап, то мені її мають зробити, принести, потестувати. Поки що один направо принесуть. Насправді це командир про мене попіклувався, Денис Романович. Він знайшов фонд. Установка протезів на руки – справа довготривала, кажуть лікарі. Багато що залежить від волі та зусиль пацієнта. Нам потрібно зараз зберегти ту м'язеву силу, м'язеву рухливість, яка в нього була до цього, тому що протези плануються в нього біонічні. Біонічні протези потребують того, щоб зчитувати скорочення м'язів. Якщо ми не будемо займатися зараз, вони атрофуються. Працюємо над його згиначами пальців, хоча пальців в нього немає. Нині держава витрачає на бійців, що втратили руки, 450 тисяч гривень за механічний протез і близько 2 мільйонів гривень за біонічний. Щоправда, лише за рік після поранення. Євгенію допомога потрібна вже сьогодні. Лікарі кажуть, попри технологічні переваги біонічних протезів, повністю функцію руки боєць повернути не зможе. Він може використовуватися в певних таких стерильних, підготовлених умовах, коли немає стресу, коли він може когнітивно зосередитися на цьому протезі. Бо це не так просто. З біонічним протезом люди майже ніколи не йдуть воювати знову. Вони воюють з механічним протезом. Тому що біонічний протез, ви десь втратите рівновагу, буде якийсь стресовий фактор, скоротите випадковими м'язами рефлекторно, і він дасть якийсь хаотичний рух. Ілля – військовий гранатометник, втратив ногу під Авдіївкою, прикриваючи побратимів, але вже готовий повернутися на фронт. Подивимося, якщо ситуація стане гірше, то прийдеться повертатися, тому що поки що і кінця, і краю цьому не видно. Тут у лікарні Ілля став свого роду психологом для поранених бійців.
обмеження треба знімати і з голови, і зі свого тіла. Це в цьому полягає, тому що, типу, ой, все, я каліка. Ну, сказати, що я каліка, це найвищий шлях, по суті. Наступний шлях, я не знаю, просто сидіти десь на вокзалі і просити грошей, типу, тому що я така каліка, я на інвалідному візку. А встати і щось робити і якось рухатись. Ілля отримав 2 протези за державною програмою. Це звичайний повсякденний. Це отакий, типу, щоб я мог ходити, підійматися по сходах. І другий – це такий самий, але він вологостійкий для того, щоб я мог приймати душ чи ходити в басейн. Якщо хочеш там для бігу, для скалолазання, для занять цих бойовими мистецтвами, я ж бігав і багато бігав. Думаєш, побіжиш? От як бігав? Я вже на цьому бігав. Ну, дуже-дуже важко спинити мене. Євгеній будує свої плани на майбутнє. Попри численні поранення та ампутації, як справжній боєць, здаватися не збирається. В універ треба поступити. Ще один. На викладача. Важко тобі зараз психологічно ця вся ситуація? Як ти до цього ставишся взагалі? Та як сталося, це просто поранення. Поставлять нові руки, загоїться нога і далі жити. Роман Барашов, Василь Мєновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».